Приїхали ми до вас поговорити з вами на дуже важливу тему – тему безпеки на дорозі. Для дітей організували інтерактиви про правила дорожнього руху. Для кращого сприймання все відбувалось у розважальній формі, зазначає інспекторка Анна Павлова. Щоб це не було у формі якихось нудних повчань, ми зазвичай проводимо такі заняття у ігровій формі. Інспекторка патрульної поліції Альона Зінькова розповідає, якщо б не війна, проводила б подібні інструктажі з дітьми частіше. Нас запросили в дитячий простір, в дитячому містечку Казка. Це дуже круто, що є можливість збирати діток у безпечному місці зараз, в такий важкий час, де вони можуть не тільки гратися, але й отримувати корисні знання. Організатори розповіли, що попередньо на захід записалось близько 20 дітей. Анастасія прийшла разом з сином. Жінка говорить, наразі дітям дуже не вистачає таких колективних занять. Правила ми можемо самі вивчити, але коли це у такій формі, разом з колективом, коли це робить патрульна поліція у формі, це вже на іншому рівні сприймається. Під час заходу інспекторки патрульної поліції розказували дітям правила дорожнього руху та показували дорожні знаки. На маленьких відвідувачів одягли світловідбиваючі жилети та показували, як вони працюють. Мені дуже сподобалося це заняття. Ще про пожежу потрібно, про пожежників. Марія Микирчан, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.